Допомоги потребує мукачівський спортсмен Зайкан Крістіан. 1 квітня 2021 року він потрапив у жахливу ДТП в Угорщині. Отримавши численні тілесні ушкодження, травми щелепи, шийного відділу кінцівок та ряд інших, юнак півтори місяці знаходився в реанімації. Зараз хлопець перебуває на лікуванні в Угорщині і вже має розпочатися наступний етап лікування – реабілітаційний. Вартість лікування для початку становить 35 тисяч євро. Це дуже велика сума, зібрати яку самостійно родина не в змозі. Прохання до всіх небайдужих не залишатися осторонь. Зараз будь-яка допомога може подарувати шанс на одужання. Збір коштів проводиться на банківський рахунок мами потерпілого. Реквізити рахунків ви бачите на своїх екранах.